Ви вже офіційно заявили про свої стосунки з заможньою нареченою Єлизаветою Юрішевою. Вона спадкоємиця одного з найбагатших людей в Україні. І ваш союз збоку для декого може здаватися мезальянсом. Те, що ти ніби Альфонс, який має стосунки з багатою нареченою. Я воспринимаю как человека в первую очередь. И то, какой она есть человек. Очень многие думают, что она на самом деле девушка, которая ничего не делает, спит до 12, и она самая настоящая бездельница, потому что у нее богатый отец. И так тоже наверняка про нее говорят. Но я знаю ее с другой стороны. У меня тоже не самые бедные родители. И я не считаю себя бедным человеком. Я отлично зарабатываю. Я купил себе машину, купил себе квартиру. У меня все прекрасно. И я не вижу проблемы в том, что как бы... У меня может быть состоятельная девушка. Літо було гарячим, ти зараз, мабуть, найбільше весіль в Україні ведеш, судячи з твоїх соцмереж. Ти не хочеш своє власне весілля? Тим паче, що у готелі, який належить твоїй нареченій, весілля проходить чи не щодня. Є вже майданчик, де святкувати. Я не проти. От є ведучі, які говорять, я вже стільки всього бачив, мені вже не цікаво це. Я не хочу ці конкурси, всі ці інтерактиви, люди, які приходять, говорять тости. Мне это нравится на самом деле. То есть я считаю это красивым событием. Это знаковое событие, когда семья начинает там свою совместную жизнь. Я в любом случае хочу свадьбу, и в любом случае она будет. Как только она будет, Кать, я обязательно тебе не скажу. Я обов'язково про це дізнаюся. Нещодавно ти закінчив ремонт у власній квартирі, яку придбав. Можна з цим тебе привітати. Кажуть про те, що, і це факт, що ремонт у квартирі коштує стільки ж, скільки, власне, сама квартира. Мені, к нещастю, попались два робітника. Равшан і Джумшут. Но їх звали Іван і Петро. Іван і Петро мали дуже гарно робити ремонт. Вони коли положили, отак поклеїли мені обої, вони мали бути отако, а вони їх поклеїли отак. Я прихожу, говорю, Ну как вообще? Ну, мне кажется, так просто рисунок, он так краще лег, правда? Ну, подивите. Не, ну, серьезно, красиво ж, правда? У меня, значит, батарею одну они поставили, подключили, но трубу забыли подключить под ламинатом. И у меня просто стоит декоративно вот такая батарея. От Івана і Петра, два гуцула, які робили мені ремонт. Я стільки нервів, на самом деле, потратив на цю квартиру. Мені дуже сильно не повезло з тими людьми, які мені це робили. Я буквально вчора собі купив кровать, вона не влізла, я успішно її вернув. Я купив також матрас, успішно вернув. Зараз привезуть другое. Хто робив ремонт, тот пойме.